Черкаський активіст Сергій Гончар залишився без автомобіля. Його автівку напередодні викрали прямо з-під вікон власного будинку. Чоловік розповідає, машину залишив на звичному місці, проте на ранок на парковці знайшов лише деталі від автомобіля, які залишилися після крадіжки. Постраждалий зізнається, автівка стала легкою здобиччю для викрадачів, оскільки напередодні в ній зламалася сигналізація. Справою займається поліція. Близько 10-ї години вийшов до машини. Ну, на її місці побачив вбите скло, резинки, вітровік знятий, а машини вже не було. Було зірвані резинки і розбите вікно для того, щоб завести автомобіль. В автомобілі опитали свідків, тобто не свідків, а осіб, які проживають, вікна, в яких виходять на цю територію. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає. Заявник теж нікого не підозрює.